Міністерство внутрішніх справ Грузії прозвітувало, затримало 67 людей під час протестів проти закону про так званих іноземних агентів. Про це пише і повідомляє телеканал «Таварі» грузинський. Також країни Балтії. Грузія має дотримуватися принципів демократії, якщо хоче йти до Європейського Союзу і НАТО. Такою є реакція трьох міністерств закордонних справ, точніше, міністерств закордонних справ трьох країн – Латвії, Литви і Естонії. Про це не тільки будемо далі говорити. З нами на зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від Європейської солідарності, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС. Пані Іванно, мої вітання вам. Доброго ранку. Я не можу не запитати вас про Грузію. Ви точно прискіпливо стежили за тими подіями, які там відбуваються. Бачите якийсь, можливо, злам на офіційному рівні? Чи відбудеться він? Бо ми бачимо, що суспільство підтримує Україну, а грузинська влада леститься до Москви. Ну, ви знаєте, мене дуже турбує те, що ми бачимо останні новини ми бачимо з Грузії. І мені прикро, що немає тієї достатньої мудрості, щоб зробити у влади, щоб зробити крок назад і, власне, відмінити своє намагання ухвалити законопроєкт остаточно, в остаточному вже читанні, який буде нагадувати чи буде повторювати російський закон про так званих іноземних агентів. І це через це люди вирішили для себе, що це додаткова червона лінія, яку вони не хочуть дозволити перейти, і тому вийшли на вулиці. Мені дуже хотілося б, щоб Грузія все-таки прямувала дійсно в напрямку європейської євроатлантичної інтеграції, як цього бажає переважна більшість громадянського суспільства, взагалі суспільства Грузії, і через те, що це є і наш із вами національний інтерес. Це в наших інтересах, щоб Грузія була частиною вільного європейського світу, оскільки, власне, і їхнє суспільство на це претендує і відображає ці цінності. Поки що зламу не бачу. Санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів проти Грузії. Раніше це речення, м'яко кажучи, виглядало би дивним. Але це може стати реальністю, якщо грузинська влада не відступить. Як ви гадаєте, іноземні партнери можуть піти на це? Ну, принаймні, іноземні партнери про це вже заявили. І це може стати таким певним охолоджувальним чи витверезлюючим душем для грузинської влади. Можливо, це зможе допомогти, власне, тому, щоб Грузія повернулася на той шлях, який задекларований і в всіх документах грузинських, і в багатьох-багатьох діях, які ми бачили до цього часу на теренах дружньої нам країни. Тому, знаєте, тут теж досить така дивна історія, тому що ви кажете, що грузинська влада не допомагає Україні. Я би теж тут з цим не погодилася. Вони намагаються пройти, якщо хочете, так як казав перший президент після відновлення незалежності України, намагається пройти між крапельками, тому що є і велика гуманітарна підтримка України, є там постійна підтримка політичної позиції України на всіх міжнародних майданчиках, але немає, скажімо, санкційної політики проти Російської Федерації, немає залучення у воєнну допомогу для українського війська. І тому у нас складається таке враження, що влада взагалі нас не підтримує, хоча це не повністю відповідає дійсності. Це правда. Наостанок про Грузію, а потім перейдемо до інших тем. Робота між парламентом, наприклад, на вашій ланці з грузинським парламентом, вона триває? Тому що ми от з цими візитами, неприїздами, то ми не приїдемо в Україну, то ми приїдемо. Вже не зовсім розуміємо, як ми зараз контактуємо з Грузією. Я, поза тим, що очолюю комітет, я також очолюю групу дружби в українському парламенті з грузинським парламентом. Тому, напевно, правильне питання саме до мене про Грузію, не тільки через моє прізвище. Але і ми постійно взаємодіємо з депутатами і від опозиції, і від влади, тому що вони всі представляють населення, громаду,
суспільство грузинське. І це важливо мати цей діалог. Він не завжди простий, він не завжди, ну, скажімо, такий усіяний квітами, але він завжди дуже відвертий і дуже чесний. Я вважаю, що це позитивно, що ми маємо цей діалог, що ми маємо цей контакт. І мені так взагалі виглядає, що зараз парламент України і наша там парламентська взаємодія і діалог – це є чи не останній взагалі такий владний, ну, якщо хочете, на рівних державних інституцій нормальний контакт, який ми продовжуємо підтримувати. Це важливо навіть для певного переконання колег в тому чи іншому рішенні, чи отримання додаткової підтримки для України. Нам дещо вдається в цьому ключі, але, звичайно, зараз ми дуже-дуже стурбовані всі тим, щоб ситуація в Грузії не пішла за тими лекалами, які, на жаль, відбулися в Україні в 2013 році. Європейська інтеграція України і євроатлантична інтеграція, вона залежить від того, чи є консенсус у цих двох організаціях. І тут нам підніжку може підставити Угорщина. З того, що відомо, візит Віктора Орбана, прем'єр-міністра цієї країни, готується до України. Я вчора переслухав інтерв'ю міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто про цей візит. Я вам скажу відверто, у мене дуже неприємні враження від самого тону розмови про візит пана прем'єра. Якось це дуже зверхньо у розмові міністра закордонних справ виглядало, наче це якась поступка в Україні, що ми таки до вас приїдемо. А знову ж таки, це мої суб'єктивні враження, не дипломатичні. Чи треба, щоб Орбан був в Україні? Ви знаєте, насправді мені дуже-дуже прикро, що країна, яка межує з Україною, з якою ми маємо багатостолітню спільну історію і маємо серйозні контакти, маємо велику і таку активну меншину угорського походження в Україні, вона поводить себе саме таким чином, як такий троянський кінь всередині, російський троянський кінь всередині Європейського Союзу і Північно-Атлантичного Альянсу, завжди переслідуючи свої внутрішній якийсь порядок денний, а поза тим додаючи до свого порядку денного і російські інтереси якраз під час цієї вже ескалаційної фази нашої 9-річної війни проти російського агресора. І тон, як і прем'єр-міністра Орбана, так і міністра закордонних справ пан Сіярто, він завжди залишається таким не тільки зверхнім, а певною мірою агресивним, атакуючим по відношенню до України, які виставляють свої нібито претензії на захист національної меншини, що нічого не має спільного насправді з дійсним захистом прав національних меншин. Ми і законом про освіту, в якому передбачили там великі перехідні періоди саме для неслов'янських мов і можливості і необхідність там розробки спеціальної методичної літератури для навчання і викладачів, і дітей, можливостей підготовки до того, щоб переходити на більшу кількість навчання годин навчання українською мовою в середніх школах під час отримання навчання за державні публічні кошти української держави. Ми це все передбачили, але жодна з цих наших дій, вона ніяким чином не була оцінена нашими колегами. І, на жаль, вони далі продовжують маніпулювати на цьому напрямку. Ви знаєте, я вважаю, що ми маємо максимально виконати дійсно цей один із пунктів, одну з умов при отриманні статусу кандидатства щодо затвердження і закону. Ми його затвердили, закон про національні меншини. Зараз робота має вестися на рівні Кабінету міністрів України, на рівні підзаконних актів. Багато що ще треба зробити. І я вважаю, що ми маємо зробити це ідеально, але ідеально для себе, для того, щоб з 27 країн
членів Європейського Союзу, 26 були точно переконані, що Україна зробила все можливе. Це додасть нам можливості тоді справитися з будь-якими палками, які Угорщина може вставляти нам в колеса для того, щоб перейти на наступний етап для відкриття перемовин про членство. Дякую вам дуже. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС, з нами була на зв'язку. Далі ми говоримо про Луганщину. Ймовірно, ворог взяв там паузу, але розслаблятись не треба, оскільки хоче поповнити Московія свої ресурси просто.